У Луцьку біля Волинської обласної лікарні раптово помер чоловік. Інцидент трапився сьогодні в обідню пору. Відомо, що чоловік приїхав зі Старовижівщини до обласної лікарні перевірити зір. Коли вийшов із медзакладу, йому стало зле. Медики намагалися реанімувати його, однак марно. За попередніми висновками лікарів швидкої, у чоловіка були судоми. Остаточну причину смерті встановить судмедекспертиза. Бригада судить з того, що вона бачила, каже, прикушений язик, можливо, там були судоми. Бригада застала його вже бездиханного, тобто клінічні смерті, проводили реанімацію неуспішно.